Ну що ж, друзі, всім доброго часу доби. Накінець-то сьогодні роблю відео про шкідливість меду в гарячому чаї. Інформації дуже багато, дуже цікавої, дуже багато є цікавого з того, що ви писали в коментарях. Я це все сьогодні покажу, але та інформація, яку я понаходив, мене просто шокувала. Просто шокувала. Я думаю, вона і шокує вас. І все набагато простіше. Виявилося, і чого в цих ситуаціях взагалі нарікали на мед, я не розумію, але я намагатимусь сьогодні таки до кінця знайти цю інформацію. У мене на це пішло вже не один день, і це буде дуже цікавий відеоролик. Так що дивіться.